почався незвично. Ми пішли з Наталі вперше разом за 3 місяці. Сьогодні просто море вражень за цілий день, бо все почалося з макіяжів, зачісок, салону. По суті, день і мрії кожної дівчини. І потім пішли снідати. Снідали вкусняшками всякими забороненими, але ми ході не можна. І потім пішли в Папаю. Мірялись, приміряли. Очі розбігаються, важко було щось обрати через те, що всі речі в Папаї можна назвати базовими, з них дуже легко складати різні луки, поєднувати. Нам допомагала вдягатися Аліса. Це набагато круче, коли тобі підказують, а не тоді, коли ти ходиш як потеряшка. І мені здається, що ми підібрали просто ідеальні варіанти для нас, для себе, які характеризують наш ритм життя, наш стиль, і все дуже сподобалося. Мене вже просто навіть друзі так жартома називають, що я якась там міс комбінезон. У мене в гардеробі половина, мабуть, комбінезонів. По-любому джинсові шарти і біла футболка. Стараюся хоча б раз в місяць по можливості обновлювати свій гардероб, але це все залежить від настрою. Іноді от хочеться просто кожного тижня щось купувати нове, іноді немає на це часу, це відходить на задній план і в залежності від того, які справи, який ритм життя. Як часто? Дуже рідко, або багато часу. Вірю в базовий гардероб. Це в мене, не знаю, чорні якісь такі основні штани, біла блузка, джинси, кілька різних спідничок, там топів, які можна між собою міксувати. Обов'язково якийсь піджак класичний, довгий. Обов'язково топи, футболки, не знаю. Просто такі речі, які просто на будь-який випадок життя, які можна поєднати як з класичними речами, так і з більш буденними. Вірю, звісно. Я стараюся взагалі останнім часом базовий підбирати одяг через те, що в мене там татухи, і коли ти вдягаєш щось яскраве, насичене, там квіткове чи ну типу якимось принтами, воно дуже негармонійно виглядає. Просто людина губиться, на що дивиться. Дуже люблю укорочені топи. Дуже подобається, бо по суті всі низи, що в мене є, це з високою посадкою, і мені подобається їх комбінувати з різними топами. Зараз піджаки, а взагалі футболка, біла. Дуже рідко. Я беру джинси тільки в подорожі. Це для мене така річ, яка, в принципі, підходить і до всього, але вони мають в мене якийсь буденний сенс. Я їх бачу, наприклад, в такому луці, дуже кежуальному, але коли от просто не хочеться напрягатися, взяти будь-яку футболку, будь-які джинси, вийти кудись в магазин. Декольте, це декольгашки, червоні нігті. Я б ніколи не вдягнула, напевно, речі фіолетового кольору. Чохол на телефон. Що ще? Букнат з записами, тому що я вже потеряшка. Завжди беру з собою телефон, пауербанк, гаманець. Туфлі. Оці туфлі. Вони просто, я неодноразово і в старості сказувала, не дуже зручні. Для Львова, навіть для Львова, не зручні. Тренч обов'язково. Восени – це must have. Хоча я щось ідеально не знайшла, можливо, в Папаї він з'явиться. 300-400, я не знаю, тому що я завжди, коли подорожі маю дуже багато, і вони вже стараються, і нові, і люди стають дивитися. Це в середньому від 4 годин до 6. Менше не виходить, це вже як стиль життя, як робота. Я прийшла займатися роботою, якою займалася останні 7 років, робила майстер з нарощення волосся. І зараз щось шукаю зовсім інше, і вже в початку йду на навчання. Підписуйтесь, слідкуйте, будуть цікаво.
Якби я не вела блог, я б, напевно, так і займалася солодощами, кондитеркою. Мені це приносить задоволення. Але якщо це не робота. Якщо це робота, то це просто я приносила задоволення, бо це стає якоюсь буденністю. Десь років 4, мабуть. Така, що готую чизкейк. Це, напевно, моя фірмова якась така страва, яку важко повторити, але якісь і хвалість, які не схожі на інші. Знаємо, але фантазія погана. Вони всі коти з дитинства були чіпіками, і якось не було вибору. Хотіла б вміти телепортуватися з будь-якої точки, в точку, яку я хочу. День народження, тому що цього року був день народження хлопець, перший чоловік подарував Росії дітей. Тому я ніколи не забув, і тому на наступний рік ще чекаю новеньке, що села. Я завжди писала в цих анкетах в школі, що я люблю Новий рік і день народження. Я дуже класно. Дуже хочу в Індію. Індія. Я рада, що я її знайшла. Це про неї можу говорити годинами. Людина, яка зі мною дуже схожа, але водночас дуже протилежна, але ми розуміємо одна одну. Що не для камери? Насправді вона дуже класна. І взагалі я не очікувала, що вона от стане настільки близькою, хоча ми кардинально різні, про це буде пост. Ми взагалі все дуже. Все дуже в нас різне, і різні погляди, різний світогляд, різний стиль, різний зріст, але вона one love.